Серверу Газієву стало зле під час судилища. Справу другої сімферопольської групи у так званій справі про тероризм розглядає Південний окружний військовий суд в російському Ростові-на-Дону. Через погане самопочуття Газієва ростовські судді перенесли судилище. За словами адвоката Євгена Єгорочкіна, випадки, коли його підзахисним стає зле, не поодинокі. Адже за понад два роки незаконного тримання в нелюдських умовах СІЗО здоров'я багатьох погіршилось. Жалуються на здоров'я, що воно становиться тільки хуже, на їду, тому що є определені проблеми з їдою для мусульман в даних містах. Також Гафаров додав, що у нього болі в груді постійні. Это его волнует. Помимо Гафарова есть еще один подсудимый, который просит вывести его на медицинское обследование с проблемами с желудком. Каждое судебное заседание, у него к концу судебного заседания возникают приступы. В связи с этим мы просим суд сделать перерыв по причине либо вызова скорой помощи, либо уже перенести на иную дату. Також суд не дозволив запросити перекладача для бранців і взагалі навіть не дозволив всім рідним бути присутнім на процесі. Лише троє із п'яти дружин в'язнів змогли зайти до зали. Сервет Ага ходатайствовала о том, щоб йому предоставили переводчика. Но суд отклонил это ходатайство, ссылаясь на то, что Сервет Ага достаточно владеет русским языком. Но как оказалось, он сидел и не понимал, что ему вменяет прокурор. Політв'язню Теймуру Абдулаєву продовжили термін перебування в СІЗО ще на 15 діб. Про це кримській солідарності повідомили дружина і мати бранця. Несправедливо засуджений на 16,5 років кримський татарин страждає від артеріального тиску та наслідків коронавірусу. Як відомо, у березні 2020 року Абдулаєва етапували у виправну колонію в Башкортостані. Відразу після прибуття його відправили в штрафний ізолятор. Бранець в нелюдській умовах вже близько року і пов'язує це з відмовою від співпраці зі спецслужбами, які відвідували його вже на території колонії, пише Кримська солідарність. Цього разу окупанти продовжили тримання в СІЗО, тому що попередній термін дисциплінарного стягнення завершився. Перевірити факти безпідставного затримання, незаконного утримання і тортур до Владислава Єсипенка. З таким закликом уповноважена Верховної ради з прав людини Людмила Денісова звернулася до російської омбудсменки Тетяни Москалькової. За її словами, 6 квітня в окупаційному Верховному суді Криму незаконно утримуваний окупантами журналіст Єсипенко повідомив про застосування до нього тортур. А всі його так звані свідчення були надані під тиском, тому він відмовляється від них. За словами нашого співгромадянина, до нього застосовувалися тортури та незаконні методи допиту з жорстоким повадженням. Надягали на голову пакет і позбавляли можливості дихати. До різних частин тіла підключали електричний струм. Жорстоко били, погрожували вбивством через повішення в камері, щоб домогтися визнання провини. Як потім з'ясувалося, цими людьми виявилися працівники ФСБ. Поширював пропаганду та судив на догоду окупантам. Прокуратура Автономної Республіки Крим та Севастополя оголосила підозру судді окупаційного Київського райсуду Сімферополя. Імен не називають, але ймовірно йдеться про справу кримського активіста Євромайдану Олександра Костенка. У 2015 році окупанти засудили його до 3,5 років колонії за буцімто побиття беркутівців під час розстрілів на Майдані. Прокуратурі судилище розслідують як порушення правил ведення війни. Можливе покарання – довічне позбавлення волі. Продовжуючи поширення пропагандистського міфу держави-окупанта щодо злочинних дій учасників Євромайдану в місті Києві, підозрюваний, порушуючи заборону застосовувати кримінальне законодавство Російської Федерації на окупованій території, незаконно засудив українського активіста до 4 років та 2 місяців позбавлення волі. У ході досудового розслідування встановлено, що підозрюваний, нехтуючи положеннями Конвенції про захист цивільного населення під час війни 1949 року, брав безпосередню участь в реалізації політики держави-окупанта, спрямованої на переслідування громадян України в Криму.
Прикордонники не пустили російських моряків до України. Під час оформлення судна з Туреччини були виявлені громадяни Російської Федерації, які незаконно відвідували окупований Крим восени минулого року. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. Російським морякам відмовили у пропуску та заборонили в'їзд в Україну на 3 роки за порушення українського законодавства. Уряд схвалив концепцію розвитку кримсько-татарської мови. Вона передбачає введення мови до програми закладів загальної, середньої та вищої освіти, підтримку кримсько-татарських медіа та створення онлайн-курсів з вивчення кримсько-татарської. Закріплено також перехід на латинку. Уряд закликає всіх українців, незалежно від національності, вивчати мову корінного народу та доручив розробити порядок реалізації програми. На думку міністра реінтеграції окупованих територій Олексія Резнікова, це дозволить зберегти кримсько-татарську мову та навіть налагодити тісні зв'язки з тюркським світом. Кримська татарська дає можливість буквально говорити з нашими партнерами однією мовою, розвивати стосунки як з Анкарою, так і з Баку і з Нур-Султаном, створюючи економічні, культурні, безпекові проекти. І це зовсім інша тоді динаміка контактів та інший рівень взаємної довіри. Підхід, який пропонується у концепції, дозволить, по-перше, забезпечити трансляцію мови між поколіннями кримсько-татарського народу, щоб представники корінного народу мали можливість реалізовувати свої мовні права, які прямо гарантовані Конституцією України. Концепцію писали спільно з Меджлісом. Голова представницького органу Рефат Чубаров сподівається, що вдасться витягнути кримсько-татарську з групи мов, які зникають. А перехід на латинку вважає містком до кримсько-татарських громад по всьому світу. 6-та бойова втрата українського війська у квітні. Сьогодні зранку під Водяним на Приазов'ї від кулі російського снайпера загинув морпіг з 36-ї бригади імені контр-адмірала Михайла Білинського Денис Юшко. В травні йому мало виповнитися 23 роки. Біля Гнутового, Широкиного та Талаківки окупанти били з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Уламкове поранення дістав боєць об'єднаних сил. В районі Пісків та Опитного окупанти били з мінометів 82-го та 120-го калібру. Також з артилерії накрили цивільні квартали. В районі населеного пункту Водяне противник здійснив артилерійський обстріл цивільної інфраструктури. На обстріли російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Російсько-окупаційні війська продовжують вести обстріли позицій українських захисників з метою подальшого звинувачення у порушенні режиму припинення вогню. Добовий рекорд захворюваності на COVID-19. В Україні виявлено 19 419 нових заражень. Одужали майже удвічі менше – 10 032 людини. До лікарень з важкими симптомами потрапили більше 5 тисяч українців. Померли 464 людини. Найбільше за останню добу захворіло мешканців Києва – 1886 осіб. В столиці для ковідних хворих навіть готуються відкрити пологові будинки та дитячі лікарні. Разом із столицею у п'ятірці лідерів за кількістю заражень – Харківщина, Львівщина, Одещина і Хмельниччина. Зупинити епідемію може лише масове вакцинування. В МОЗі, попри відсутність поки достатньої кількості вакцин, заявляють про можливість вакцинувати 70% українців до кінця року. В проєкті національного плану ми пропонуємо визначити мінімальну кількість щеплень, яка повинна проводити наша медична система, щоб охопити 70% населення щепленням до кінця року. Це майже 6 мільйонів щеплень на місяць або 270 тисяч щеплень на добу без вихідних. Чи можемо ми це зробити? Так. Але тільки в одному випадку, коли до цього процесу будуть долучені всі рівні державного управління, зокрема голови обласних державних адміністрацій та очільники органів місцевого самоврядування. Міністерство самостійно в ручному режимі не в змозі управляти такою мережею пунктів щеплення, а це тисячі пунктів щеплення, які розташовані по всій території України. Не спадає навантаження і в Криму. Окупаційна влада півострова відзвітувала про 91 новий випадок ковід. Побороли недугу 73 кримчанина, а от 5 не справилися із хворобою. Брудна і смердюча вода пішла з кранів окупованій Керчі. Місцеві жителі публікують відео з брунатною маслянистою рідиною. Дехто з коментарів намагався виправдати це буцімто ремонтними роботами. У відповідь з'явилися ролики з Сімферополя та САК, де лється така ж непридатна до вживання рідина. Тим часом окупаційна влада Криму шукає воду під Азовським морем і додає, що скасування графіків водопостачання неможливе.
Так, в кільці йде вода.